Андрій, вечір або шкалета є одним із свят, які розпочинають зимовий святковий цикл. В народі це поробочий день, оскільки у Андрієву ніч парубкам дозволено бешкетувати, а дівчата можуть дізнатися про свою долю. Але перед тим, як розпочати саме святкування, незаміжнім дівчатам потрібно було правильно приготувати калету. Калета – це святковий корж, який виготовляли дівчата. Процес виготовлення починався з того, що дівчата йшли чи то до криниці, чи до річки, набрали в рота воду, заходили в хату, а вже з цієї води, яку вони набрали, починали виготовлення самої калети. Вони, коли замішували тісто з цієї води, паралельно туди додавали мак, мед, родзинки, горіхи, а також цукрові вишні. Викатували тісто декілька шарів, в кожний шар викладали, звичайно, смаколики. Вже безпосередньо самі смаколики, потім її вже випікали. Після того, як калета була спечена, переходили до основної частини святкування, яка в народі називається кусання калети. Дійство на калету починалося з того, що парубки і дівчата збиралися в хаті вдови чи самотньої жінки, підвішували калету до сволока. Це така центральна балка, яка проходить повз хату, і розігрували вже саме тісто калети. Кожний по черзі грав по різному ролі. Переважно починалися парубки. Один грав роль пана Калетинського. Він саме смикав калету, а інший хлопець грав пана Коцюбинського. Тобто він був зверху на коцюбі, це така велика палиця, або інколи на рогачі. Пан Калетинський також з собою мав відро з водою і грязю. Також він тримав в руках пача і мазав по губам Коцюбинському. Якщо йому не вдалося косити калету, їх дійство супроводжувалося приблизно таким діалогом. Здоров будь, пане Калетинський. Привіт, пане Коцюбинський. Я приїхав до вашої хати калету кусати. От не вкусиш. Каже, вкушу. Ти каже, не вкусиш, вкушу. І так вони проговорювали це 3 рази. Звичайно, якщо пан Коцюбинський засміявся, то йому писали по обличчю квачем. Також публіка паралельно могла вигукувати смішні слова, щоб розсмішити пана Коцюбинського. А вже якщо Коцюбинському вдалося вкусити калету, то дівчата його вінчали Андрієм. Закінчується свято сонцесяйної калети доброю вечерею, досвітніми посиденьками і веселими іграми й танцями. Бувало й таке, що саме на цих досвідках дівчата зустрічали свого суженого, на якого ворожили вночі.